вітання. Ви дивитесь програму «Топ новини». У студії працює Настя Вяткіна. Сьогодні ми розкажемо про театральні цікавинки і не лише. Не перемикайте. Кожна дівчина мріє стати королевою. Ну хоча б принцесою. Таку можливість представляє театр для дітей та юнацтва прем'єрою спектаклю «Легенда о спящій красавіці». Подробиці життя королівської родини з'ясовувала наша журналістка Настя Садома. Харківський театр для дітей та юнацтва продовжує приголомшувати прем'єрами. Цього разу приготували середньовічну казку «Легенда о спящій красавиці». Нам пощастило побувати на репетиції. Хто ж знає більше про виставу, ніж батько театру? Розрішіть представити директор ТЮЗа Андрій Гапанович. Здравствуйте! Здравствуйте. Расскажите, чем вы нас будете удивлять? Ну, как всегда, хорошим спектаклем. Да, сейчас готовится новая постановка. Такого жанра у нас не было пока что в театре. А новый спектакль представляется в жанре «Средневековая сказка». Ух ты, а что такое средневековая сказка? Время, которое зрители увидят на сцене театра, это не современное. Это не классическое в прямом понимании этого слова. Это не древнегреческое. Это средние века. Вот кто изучает историю, те, наверное, очень хорошо знают, что такое средние века. Вот мы постараемся в нашей сказке учесть и это время тоже. Во всяком случае, первый раз мы с таким жанром ставим сказку. Кто придумал поставить этот спектакль? Спектакль в основном придумывают режиссеры и художники. И наш спектакль – это не исключение. Отже, мы решили запитати у режиссера особисто про виставу. Виявилося, що ця середньовічна легенда – студентська робота. Адже режиссер Катя Кірт навчається зараз у Санкт-Петербурзі. Це моя дипломна робота, я дипломник, я учусь в Санкт-Петербургской государственной академии театрального искусства, и это вот мой диплом. Это вам пришла мысль поставить спектакль «Спящая красавица»? Да, я искала пьесу, и вдруг, когда я увидела «Спящую красавицу», я просто в нее влюбилась. И, в общем-то, многие, прочитав ее в этом театре, тоже в нее влюбились, в эту пьесу. Действительно, она очень интересная и необычная, она современная. Она, ну, современная как, несмотря на то, что действие происходит в средневековье, в раннее средневековье, да, язык очень легкий, очень написано вот как для современных подростков, детей. Вот, ну, и мы понимаем, о чем они говорят. Поднимаются проблемы, те, которые вот, интересовали бы и там, наших современников, мою племянницу, например. Там. Пожелайте что-нибудь нашей программе. Ой, я желаю вашей программе, чтобы у вас все получилось, все, что вы наметили. Чтобы так получилось, чтобы с судьбой вам было дано еще больше, чем вы наметили, и это только вас радовало. Вот. Ну, а чтобы все зрители с удовольствием ждали каждого выхода вашей программы в эфир. Спасибо. Не менше таємниць видав нам і художник спектаклю, запросивши до майстерні. А що делает художник театра? Художник театра придумує візуальне оформлення спектакля. То, що зритель видить на сцені, це художник придумує вместе з режисером. А как вы создаете такие красивые декорации? Для этого нужна фантазия, для этого нужно творчество и, естественно, желание и мастерство. Трудно их создавать? Интересно создавать. Когда интересно, то трудности на второй план уходят. А из чего сделаны декорации? В зависимости от замысла спектакля, декорации могут быть сделаны из металла, из дерева, из тканей, из оргстекла. К этому спектаклю декорации сделаны основная часть из фанеры, потом она бутафорится или декорируется полистиролом, потом набирается фактура из мешковины и из других тканей, и создается единое изделие, в котором именно скомпонованы много различных материалов – фанера, дерево, материал, ткань. Что мы будем видеть на сцене?
На сцене мы будем видеть волшебный лес, и в этом волшебном лесу будут у нас волшебные башни, волшебный замок, где будут жить волшебные король и королева, где будет жить волшебный дракон, волшебные принц и принцесса, и у них будет разыгрываться сказочная история о любви, преданности и о дружбе. Хто ж не мріє стати принцесою, жити у прекрасному замку серед лицарів та королів? Про деталі королівського життя розкажемо з перших вуст. Ви похожі в житті на своїх героїв? Звісно, частично щось є і в натуральному мені, в натуральній моїй житті від моєго персонажа. І в персонажі, відповідно, від мене. Це неизбежно. Всі ми, в кінці кінців, мабуть, мечтаємо бути где-то, когда-то, кем-то, и вот в театре эти мечты можно реализовать. А что нужно делать женщине, чтобы стать королевой? О, сложный вопрос. Ну, здесь мало быть просто красивой. Наверное, нужно быть достойной самой себя, вот. Быть, наверное, честной, справедливой, как все королевы, умной, веселой в меру. И так далее. Дорогая моя, ты должна быть обходительной. Вспомни, столько гостей, столько балов, столько эти королевские прогулки. Специально для программы «Тип-топ новости». Складно уявити, якою саме буде вистава лише з розповідей. Тож ми неодмінно побуваємо на прем'єрі 17 травня. Але ми переконані, що буде справжня дивовижа. Настя Садома, «Тип-топ новини». Життя королівське здається безтурботним. Але навіть принцеси і королеви мають бути працьовитими. Про це розповіли маленькі актори з Краснограду. Подивимось, що ж буде, якщо постійно лінитися. Друга неділя після Великодня – це свято святих жінок-мироносиць. Кожна дівчина, жіночка, хоча б трішки мироноситься. Адже кожна з нас несе усьому світу мир, вибудовуючи цей мир своєю любов'ю у власних родинах. Раді до такого свята учні парафіяльної школи приготували виставу. Та ще й не одну. Когда они знают Бога, они совсем другие. А ведь впереди их взрослая жизнь. И сегодня у них закладывается твердый фундамент жизни. Жить честно, быть добрым, быть справедливым. Как это важно сегодня в нашем мире, чтобы наши руководители были добрыми, честными. А ведь они тоже были когда-то детьми. Вот и мы сегодня живем надеждой, что завтрашний день, а это наша смена, наши дети, возрастут, и будут они трудиться в нашей благословенной украинской земле. Где Господь их призовет? Христос воскрес! За такі подарунки маленькі актори одержали винагороду. На свято приїхала Дар'я Пушанкіна. Ми вже розповідали про цю художницю. Вона малює справжні витвори мистецтва із піску. Мені дуже приємно було приїхати. Я дійсно заінтересувалася сказкою, як розповідати принцесу. Мені будь-яка дитяча творчість, воно дуже цікаво, тому
вот это искренне настоящий отец. Я хочу поделиться своей историей, историей одного моряка. Вот. И эту историю назову, чтобы наши мечты сбывались. Ось такі шедеври виходять. А загалом вийшло справжнє свято. Редакція програми «Тіп-топ новини» приєднується до усіх привітань та побажань. У свою чергу ми бажаємо усім любові. Уселенської любові, яка творить справжні дива. Настя Садома, «Тіп-топ новини». Мені так подобається подорожувати, особливо потягом. Якщо далеко-далеко поїхати не виходить, то ми всією родиною вирушаємо на малу південну залізницю. А на відкритті сезону побувала наша знімальна група і підготували репортаж. Поїхали! Сьогодні у нас у дітей свято. Мала південна залізниця відкриває сезон 2014 року. Дитячу залізницю відкрили в Харкові ще в 1940 році. Потім почалася війна, і вона була повністю зруйнована. Відбудували лише в 45-му, після перемоги. Про все це ми дізналися в музеї Малої Південної, як ще називають Харківську дитячу залізницю. Свято відкриття сезону руху потягів на дитячій залізниці вже багато років поспіль проходить 1 травня. Тут, як завжди, весело і багато гостей, і вони з радістю діляться враженнями. Ти завжди приходиш на відкриття? Да, завжди. Конечно, потому что тут очень весело, и выступают дети, очень интересно. Детские площадки хорошие, все хорошее, вокзал, вот это вот центровой уголок с паровозом, сцена тут хорошая, все так четко продумано, все тут так хорошо. Специально для программы «Тип-топ новости». Лопайте, пойте, дружно! Машиністами, провідниками, диспетчерами на Малій Південній працюють, звичайно ж, діти. А навчаються вони цьому в гуртках юних залізничників. Привіт, як тебе зовут? Мене звуть Аміран, я працюю на дитячій залізничній дорозі. Багато дітей тут працює? У нас тут працює около 1200 чоловік. У нас є 6 смін, от в кожній смені рівносильно десь по 200 чоловік. Ітого 1200 приблизно чоловік у нас займається на дитячій залізничній дорозі. Тут дуже цікаво, можна сказати, весело, оскільки тут дуже багато за час роботи, ти знайдеш собі дуже багато дійсно дуже хороших, крепких і надіжних друзів. Чому ти вирішила мені сюди піти вчитися? Это моя мечта детства. Я всегда с детства мечтал стать машинистом электровоза. Быть машинистом электровоза – это более ответственная работа. Ты понимаешь, что ты за тобой тысячи пассажиров, за которые именно ты ответственный. А приходилось тебе уже поезд водить? Да, приходилось, и не раз. Про відправлення першого в сезоні потягу зі станції сповіщає вокзальний дзвін. Він запрошує подорож. Чудово все-таки, що у нас у дітей є своя дитяча залізниця. Настя, все дома, тіп-теп новини. Поїхали! На цьому в мене все. З вами була Настя Вяткіна і програма «Тіп-топ новини». Побачимо за тиждень. Бувайте!